Доброго дня, любі друзі. Сьогодні в нас дуже цікаве відео про акції американського ринку, на яких ви можете заробити грошей, але з невеличким, але прогнозованим ризиком. І так, по-перше, акція, яку ви бачите у себе на екрані, має тікер GVH. Тут ми бачимо дуже цікаво і не дуже часто зустрічається ситуація, як відбой від рівня, то консолідація біля рівня. В нашому випадку це 1 долар та 2 цента. Ось тут 4 мільйона акцій було проторговано, мінімальна вартість 1,02. Було 10 числа поточного місяця, і вчора також було мінімальна вартість 1,02. Тобто треба почекати ще, як буде сьогодні, і якщо все буде добре, то у п'ятницю можна подумати про лонги, про купівлю цього активу заради спекуляцій. І не забувайте про невеличкий, але дуже потрібний захисний ордер типу стоп-лос нижче за цей рівень. Наприклад, по 0,95 чи там 0,98 центів. Ну, 0,98 долара або 98 центів. Це перше. Друге, акція з тікером HKD. Ми бачимо тут навпаки хибний пробой одним величезним баром. І лонгова ситуація відносно цього рівня, цього бара червоного, мінімальна вартість якого була 7.61. І якщо сьогодні відкриється десь по 8.10, а краще 8.25, то можна поставити відкладений ордер на купівлю і також не забути про захисний стоп-лос, який поставити нижче за 7.23 за мінімальну вартість. І останнє на сьогодні, але дуже-дуже цікаво і з величезними об'ємами торгівлі, це компанія з тікером PGEN. Ви бачите її у себе на екрані, ці днівні за кожний день бар ми бачимо на екрані. І тут ситуація подібна за першу компанію. Відбій від рівня 1 долар і 5 центів. Три дні поспіль ми це бачимо. І сьогодні вже відносно того, де відкриється торгівля на цю акцію, якщо, наприклад, 1.10, то дуже добре. Можна спробувати спекулятивну купівлю цього активу, а вже ж з захисним стопом, наприклад, 1.03-1.02. Ну, а тейк-профіт, наприклад, поставити можна десь отут, біля максимуму цього зеленого, 1.35. Ну, або якщо ви дуже жадібна людина, то десь ось тут, наприклад, там 1.90. Тому майте це на увазі і до зустрічі у наступних відео. До побачення.